Привіт! Це Саша. І сьогодні буде продовження рубрики «Нікому не потрібний крафт». І як ви бачите, в мене є якісь древні залишки фімоглини. І сьогодні ми будемо ліпити коників. Наприклад, такі як вона і вона. Вони просто чудові дівчатка. Я їх зліпила ще десь влітку. Це Дерпі, а це моя Оска Міракл. У мене є ще тут глини приблизно на 3 конів. Плюс у мене ще трохи залишиться на якусь іншу херню. Тому давайте почнемо. Отже, основа для кожного коника – це Pony Skeleton, або, іншими словами, просто проволочна основа. Треба відмотати потрібну кількість проволоки. Якщо у вас така тонка же, як у мене, то потрібно відмотати так для того, щоб її скласти вдвоє. І оця от лінія – це буде як голова та хребет. А для ніг я прикручую окрему проволоку. Мабуть, взагалі не обов'язково робити цей проволочний скелет. Я не знаю, мені здається, так просто надійніше. Тепер це потрібно зігнути приблизно по розміру поні. Якось ось так. І в мене, мабуть, воно занадто довге вийшло, тому я оцю частину скручу, щоб була форма голови. І тепер залишилось приробити ноги. Готово. Перший скелетон такий дуже нестійкий, але це все ж краще, ніж ліпити з нуля. Тепер мені треба зробити іще 2 таких. Отже, в мене в планах зробити... Рудя, тихо був! Отже, у мене в планах є зробити 3 коників. 2 з них це будуть принцеса Луна і манюня Сноудроп. І 3-ю поні я не знаю насправді кого зробити. Мабуть, мені і не треба 3-я поні. І всі 3 скелетончики готові. Одного коника я хотіла зробити в стоячій позі, але я потім переробила це, тому що він скотина падав постійно. Потім починаю розминати свою замершу, закам'янівшу глину, у мене нічого не виходить, я злюся, трошки забуваю на це, але все одно потім продовжую. І потім починаю відщипувати невеликі шматочки і обліплювати скелет. Ось так вийшло, воно не має бути якесь супер акуратне, тому що потім я беру і починаю все вирівнювати своїми нігтями, десь доліпляю деякі ямки, десь навпаки відрізаю. Я не збираюся купувати нормальні інструменти для ліпки, тому що, не для лохів, давайте всі погодимося з цим. Тому я просто використовую нігті. І через 1-2 години в мене виходить ось таке от чудо. За камерою я доробила її голову, вушка, ямки для очей. Пізніше я доробила інших поні, теж за камерою, тому що, я сподіваюся, ви розумієте, що на камеру це не дуже зручно робити, мені ще треба рівно сидіти, а не скрутитися в позу креветки. Отже, цей поні в типу лежачій позі, це буде як поні-версія Кіновер із краю самоцвітів. Я спочатку думала, що зроблю когось іншого, наприклад, Фос або Морганіт, але я просто дуже сильно люблю Кіновер, тому я вирішила все-таки його зробити. І Луна, ось така рогата, прикольно вийшла. До речі, вона вийшла найбільш акуратна, я не знаю чого, може то і за те, що чорна глина і не видно на ній ніяких недоліків, тобто видно, але менше. Потім я починаю робити окремо крила, я розкатую невеликий шматочок глини, щоб він був товщиною приблизно 3-4 мм, і починаю голкою вишкрябувати форму крил і акуратненько потім то вирізаю. Коли я все зробила, вирівняла, то я насаджую ці крила акуратно на проволоку, так, щоб вона була рівно посередині цієї пластинки такої. І також важливу річ, яку не треба забувати робити, це перед тим, як запікати їх, їм треба пошкрябати голови і дупи, для того, щоб потім було легше приліпляти інші глиняні деталі.
О боже, то тут прям тортури над поні, їм проштрикують голками дупи, о ні. Ютуб, бачите, це жорстокий контент, це не треба відносити до YouTube Kids. І потім я їх відправляю у пекло на півгодини при температурі 110 градусів, але ви завжди читайте інструкцію на своїй глині, для того, щоб вони не згоріли там або, не знаю, ще щось. І вже після того, як коники запеклися, я їм починаю робити волосся і інші всякі аксесуари та детальки. Я рекомендую розбивати процес створення таких фігурок на 2 етапи, тому що так зручніше і так робота буде виглядати більш акуратною. Я не проштрикаю її повністю ногтями, і вона не буде вся у ворсі і в моїх відпечатках пальців. Але є й деякі мінуси, тому що на запечену глину не запечена вже трохи важче приклеюється, але у мене поки що не було таких проблем, щоб потім волосся і інші деталі відвалювалися, так що я думаю, що це надійний метод. Тут я вже показую тільки, як я доліплюю кіновар, тому що, погодьтеся, це не дуже цікаво дивитися оцей от дуже нудний довгий процес, як я доліплюю мотокляте волосся, яке постійно відпадає. Вот, погляньте, о май гад, він емо. Отже, до кіновара я хотіла, звичайно, що додати деякі канонні детальки. Наприклад, у нього буде таке, як типу карешка на голові і довга така прядка спереді. І також у нього по тілу будуть типу як тріщини, із яких витікає ртуть. Також я придумала, що ртуть у нього буде і з його рога витікати, тому я і зробила його, в принципі, єдинорогом. Я подумала, що його ця от ртуть літаюча, вона трохи похожа на оцю от, типу як магію, я не знаю, як із MLP, оце от, типу, ця матерія кольорова, всяка, яка з рога в них витікає, да? Дуже прикольно, дуже оригінально. Доліпивши їх всіх, я їх повторно відправляю у духовку запікатися. Поніки йдуть в пекло вдруге, о май гад. Ось там якийсь грязний посуд на фоні, коротше, яка різниця, так, головне, щоб вони не впали. І ось вони вже доліплені, запечені, такі файні, акуратні, дуже вийшли. Їх нарешті можу брати нормально в руки. Залишилось лише їх розмалювати. Тут знову знімаю на відео тільки кіновар, для того, щоб не мучити себе зйомкою і редагуванням, тому просто вийшов такий невеликий спідпейнт. Enjoy!
І ось мої дівчатка нарешті готові. Мені вони дуже-дуже сильно подобаються, я сподіваюся, вам також. Краще, щоб вони вам подобалися, тому що я це кляте відео знімаю ще десь з січня, вже дуже сильно задовбалася. Отже, ставте лайки, підписуйтеся, ставте дзвіночок, що ще там кажуть ютубери в кінці. Коментарі пишіть, напишіть в коментарях слей, для того, щоб я знала, що ви додивилися до кінця. І також хочу вам нагадати за свої інші соцмережі, за мій інстаграм, тікток. Також у мене є телеграм-канал, я буду дуже рада вашій підписці на нього. І дякую вам за перегляд, мої любі підписники. Бувайте!